слава нації, смерть ворогам. Коли смерть стає безсмертям. Хочу, аби ми про це сьогодні з вами думали під час цієї дуже складної студії. Бо пишемо її у 40-й день відходу його у вічність. Героя. Героя теперішньої. Московсько-української війни. Олега Куцина. Пишемо цю студію 28 липня, у День української державності. Для нього, Олега Куцина, мого побратима, українська держава була святістю. І він знав, що без війни цієї держави утвердити не вдасться. Тому йому належить ось ця думка, яку ви можете бачити за моєю спиною. Я знав, що ця війна буде. Я просто переживав, що вона буде без мене. А ще Олег казав інше. Має бути розуміння, що ця війна – продовження боротьби, яку віками веде український народ за визволення з-під Московської імперії. Що це продовження тієї ж боротьби, яку вели козаки і січові стрільці у 20-ті роки, і бандерівці під час Другої світової. А далі йде найважливіша думка, пані та панове, на яку я хочу, щоб ви звернули особливу увагу. Найважливіше, каже Олег, які думки в голові, коли тримаєш зброю. В цій короткій студії героїчного відходу у вічність мого побратима ми, власне, маємо з'ясувати, як думки, як спосіб мислення цієї людини виформував дуже яскраву особистість. Я неодноразово спілкувалася з Олегом, але я і не уявляла, наскільки це глибочезна і велика людина. Це, мені здається, одна із наших найбільших вад, що ми не оцінюємо людей, коли вони поряд з нами ще живі. Тому, заходячи у його життя, практично мого ровесника, ми заходимо в життя покоління вісімдесятників, які формувалися в час відродження української держави. І сьогодні дуже стисло перейдемо з вами дорогою Олега Куцина, маловідомого чоловіка нашій з вами державі. Межі фізичного життя. Бо від сьогодні він став безсмертним. Від сьогодні. Від 28 липня, коли душа його, з огляду на християнське віровчення, покидає цей земний світ. І, як я вичитала, цій душі вже не цікаво, що тут відбувається. 23 листопада 1965 року народився Олег на Франківщині. Героїчно відійшов у вічність 19 червня 2022 року на Харківщині, зокрема Ізюмський напрямок. 57 років усього. Життя блискавки, життя метеору, життя витязя, життя борця, життя дуже сильного і самодостатнього чоловіка. Громадський, політичний та військовий діяч, керівник комбатантського об'єднання військовиків-свободівців, Легіон Свободи, який створений 15-го року, член політради Всеукраїнського об'єднання «Свобода», голова Закарпатської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», засновник та командир окремої зведеної штурмової роти «Карпатська Січ», 93-ї механізованої бригади Збройних сил України. Від 19 травня він цього так домагався. Для нього це так було важливо. Від 19 травня 2022 року 49-го окремого піхотного батальйону сухопутних військ Збройних сил України «Карпатська Січ». Заступник голови Тячівської районної державної адміністрації в 5-6 роках, депутат Тячівської міської ради, почесний громадянин міста Тячева, дякую вам, тячівці, що ви це вчасно зробили. Знаю, що буквально днями є вже вулиця Олега Куцина.
батько трьох дітей – Олесі, Тараса і Мілани. Отже, життєпис Олега. Найкращий життєпис Олега виповів він сам. А я маю лише велику відповідальність оприлюднити те, що він сам думав про шляхи свого становлення. Тому що це шляхи становлення цілого покоління. І кожен з моїх ремесників, читаючи це, буде читати себе. Мене народили в Івано-Франківську батьки-студенти за місяць до захисту диплому. А я з часу народження проживаю на Закарпатті. Олег це завжди підкреслював. Це моя рідна українська земля. Батько мій родом із Нересниці. І вся моя родина в Нересниці. І прізвище моє Куцин, чисто закарпатське. Ми про це з ним говорили. І шукали це прізвище у словнику великого закарпатця професора Павла Павловича Чучки. І виріс я в сім'ї, де завжди звучала українська мова і пісня. Ось вона, українська соборність. А недалекі люди сприймають мене чисто по-містечковому, пришляком з Галичини. Це мої дорогі батьки охрестили мене по два боки Карпат. І я їм за це дуже вдячний. Олег закінчив Тячівську школу номер 1. Сьогодні це школа імені Василя Гренджі-Донського. А Гренджі-Донський обов'язково зайде у наш з вами ген. Завдяки вам. В 82-84 році навчався у Франківському інституту нафти і газу. І там відразу відбулася одна знакова подія, що дає моментальну характеристику цій людині. Коли на вимогу одного-двох студентів викладач починав читати лекції московським язиком, тобто стріляти у нас буками і градами ще відтоді, то хто протестував? Всі? Ні. Бо якби протестували, війни би сьогодні не було. А протестував Олег. Викликали тоді в райком комсомолу і вчили розуму, але похитнути його ніхто тоді вже не міг. Після строкової служби, яку він проходив, як кожний чоловік цієї пори, в 6-9 роках він продовжив навчання у нас, у Львові, у Львівській політехніці. І знову він згадував: «Я служив недалеко від Чорнобильської зони і звільнився у запас за день до вибуху Чорнобильської атомної. Очевидно, батьки молилися за мене в цей час особливо». Закінчив він також регіональний інститут державного управління при президентові України і з 87-го року працював на Тячівському заводі «Зеніт» спершу від майстра, а потім до виконувача обов'язки директора. Тобто це було, народжувалося нове покоління національних директорів, не червоних директорів, як ставленників імперської системи, а народжувався сильний український підприємницький клас. І Олег це дуже добре усвідомлював. В 6-5 році він став заступником голови Тячівської райдержадміністрації. Як відбувався перший політичний гарт великого покоління вісімдесятників, на плечі якого випала війна, а також на плечі якого випало завдання народити дітей-націоналістів, які сьогодні разом з батьками убивають ворога. Отже, як згадує Олег, все почалося з 1988 року у 22. До того часу фактично не знав, що таке Україна, що означає герб, тризуб та синьо-жовтий прапор. Одного разу побачив стяг на якомусь мітингу у Львові, коли був студентом політехніки, і мене це запалило, ось вона підсвідомість, ось він український ген. Також мало вплив виховання в сім'ї. Батьки відзначали українські свята, здійснювали поїздки по місцях української слави. В дорозі завжди, пам'ятаю, звучала українська пісня, велися розмови про рідний край, про Україну. Тобто мені з братом Миколою, який, на жаль, передчасно пішов з життя минулого року, закладалися не космополітичні цінності. Це найстрашніше, що можна закладати в голову людині – космополітизм. А любов до свого рідного. Також по маминій лінії багато членів родини загинули в українській повстанській армії і були виселені до Сибіру. Тоталітарна система їх практично знищила, але в сім'ї про це не говорили. Як це відомо кожному з нас? Наскільки жив оцей страх не розповісти історичну правду?
і як важливо сьогодні доконечно цього ворога знищити. Моя майже 90-річна бабця відкрила мені очі на ці події, коли я сам вже проявляв зацікавлення більш детально перед самою смертю. Ось вона наступність поколінь, ось вона наша духовна опора і ось він найосновніший духовий фронт. Фронт пам'яті про те, що прапор боротьби тобі передали предки, бо ми хочемо мати свій дім захищений. Почалося все далі від засідання чого? Ну, звісно, що Товариство української мови. Коли на вулиці випадково Олег зустрів просвітянина ще з 30-х років пана Левдара. І далі згадує, що ми приходили додому до нього, читали літературу про Україну, хто яку приносив, обговорювали, готували статті, розповсюджували неформальні, як тоді казали, газети, «Поступ», «За вільну Україну». Ми їздили до Львова, купували їх за свої гроші і тоді поширювали на Закарпатті. 89-го року Олег, цілком логічно, як для цього покоління, вступив до Народного руху України за перебудову, а 89-го року вже попри сувору заборону комуністів, вперше під час установчих зборів руху Тячівської міської організації підносив синьо-жовтий стяг над Тячевом. А потім він перший підносив синьо-жовтий стяг над Говерлою у 1990 році. Перша революція, про яку ми не так часто говоримо, бо вона відбувалася на наших очах, а це важливий знак і символ українського відродження, недовершеного доконечно, звідси всі проблеми, це революція на граніті. Це жовтень 90-го року, де з теперішніх побратимів і моїх, і його, Олег зустрів двох, не знаючи тоді їх, не знаючи, він тоді з ними спілкувався, не встигла я про це запитати. Серед них був Олег Тягнебок і Андрій Міщенко. Вони не зналися ще тоді і не уявляли, як буде їх зводити доля. Як він згадує про це? Свідомо поїхав в Київ на голодування зі студентами, коли побачив по телевізору акцію протесту. Чи не так ми з вами робили, переходячи через помаранчеву революцію і революцію гідності? Сказав своєму товаришу Василю, що ми тут робимо? Ми п'ємо пиво, а там в Києві будують українську державу. Я завтра їду до Києва. Я, до речі, аналізую вже з висоти свого політичного досвіду Олег Куцин. Я був проти завершення голодовки, бо наші вимоги прийняли тільки частково. 3 з 5. А далі будьте уважні. Тоді так і не розпустили Верховну Раду, так як ми вимагали. Не призначили нові вибори, як ми вимагали. Якби тоді вдалося дотиснути всі вимоги, сьогодні Україна була би в зовсім іншому стані. Ми весь час не дотискуємо наших вимог і після того отримуємо за це страшну плату, тепер вже найвищу. Наші так звані демократи, я би ще додала нацдеми, переконали керівництво табору, що це не, що і так вже багато зроблено. Пригадуєте, Драгоманівський, українець просить мало. Думаю, що ми зарано здалися. Треба було домагатися виконання усіх вимог, але ми були молоді, недосвідчені. Ось таким було моє перше загартування. Але він рухався далі, тому що в межах руху він не міг здійснювати свою парадигму внутрішнього горіння. Тому природно від руху нацдемівської організації він еволюціонує до націоналізму. І цю його активну політичну діяльність скристалізував можливий вкрай згубний і небезпечний референдум на Закарпатті. Йшлося про те, що угорська сторона, як завжди основний ворог на Закарпатті, ініціювала через обласну Закарпатську раду автономний статус до Закарпаття за прикладом Криму. Звісно, що Олег і його колеги з тим категорично не погоджувалися. А Закарпатська обласна рада з тим погодилася. Що робить Олег з побратимами? Вони роблять листівки, шукають можливості, де ці листівки видати. Приїжджають до Стрия. І у друкарні з'ясовують, що ця друкарня перебуває, де можна надрукувати цю листівку, що ця друкарня перебуває в підпорядкуванні Всеукраїнського політичного об'єднання, так воно тоді називалося, Державна самостійність України. Саме так він познайомився із відомим сьогодні громадським і політичним діячем,
паном Романом Ковалем. Саме так він вперше зайшов у середовище не нацдемівське, а націоналістичне середовище. На екрані можете прочитати цей спогад Олега Куцина, який вивів його на націоналістичну дорогу. Зустріч з ним для мене була знаковою, бо саме під його впливом я сформувався як націоналіст. Ми надрукували і розповсюдили листівки в Тячівському, Рахівському, Хуському районах, а в Ужгороді поклали на стіл кожному депутатові в сесійній залі. Тоді на сесії Закарпатської обласної ради, як згадує Олег, виступив Кравчук. Угорці, звісно, пожалілися на листівку. Кравчук запропонував перенести це питання, і це питання кануло в лету. Але і досі угорці провокують політичні конфлікти на Закарпатті через теперішнього керівника одіозного на прізвище Орбан. Саме тоді Олег і став членом оцього об'єднання політичного «Державна самостійність України» ДСУ, яке на той час очолював багатолітній в'язен московсько-сталінських концтаборів Зенон Красівський, про якого ми з вами, звісно, що зробили студію. Перегляньте її зараз. Тобто цей бандерівець, як його називали «останній бандерівець», фактично, дякую за цю світлину, цей останній бандерівець став хрещеним батьком Олега Куцина у велику націоналістичну українську політику. Він виконував завдання цього великого чоловіка. Коли не стало пана Зенона, то організацію очолив Коваль, а заступником цієї організації став Олег Куцин. Партія зосередила свою увагу, свою діяльність, перепрошую, саме на Центральній Україні, тому що вважали, що на Західній Україні було досить тоді політичних сил, які мали за своє завдання пробуджувати націоналістичний дух. Це треба було робити на Великій Україні. І з допомогою чого робив це Олег Куцин і Роман Коваль? З допомогою відродження історичної пам'яті, з допомогою відродження у головах великоукраїнців, розуміння того, що означала Холодноярська республіка для відродження української національної ідеї. Але треба було, до речі, нагадаю ще одну цікаву річ, що колосально на світогляд Олега Куцина вплинув твір Юрія Горлісагорського «Холодний Яр». Про Горлісагорського ми також з вами зробили «Ген українців». Можете подивитися, бачите перед собою зараз, власне, світлину цього твору. І, каже Олег, він остаточно сформував мій світогляд. Олег з 95-го року став учасником вшанування героїв Холодного Яру, далі членом історичного клубу «Холодний Яр». А з січня 22-го року, чи знав він тоді, що йому залишиться так мало часу для тої роботи, заступником голови клубу почалося відродження пам'яті про Холодноярську республіку, а пам'ять – це вже перемога, перемога на ментальному рівні. Як згадує про це Олег, як вони несли у цю відроджену історичну пам'ять для українців центральних теренів нашої землі? Опитували людей, проводили експедиції, відкривали перші пам'ятники – місцеві нас виганяли. Спасіба, да? Боже, це просто зашкварні речі. От за це сьогодні маємо ракети. Місцеві нас виганяли. Що ви здесь делаєте? Зачем этих бандитов поднимать? А зараз Холодний Яр притягує до себе тисячі українських патріотів. Олег каже, я особисто віддаю шану холодноярським козакам. На жаль, цього року це був перший Холодний Яр, який організовує Роман Коваль із побратимами, де не було Куцина, де не було Олега, але натомість був його дух. І, як кажуть мені побратими, є план встановити там пам'ятник в Холодному Яру Олегу Куцину. 98-го року під час парламентських виборів Державна українська самостійність, ця структура, що зосереджувала свою діяльність на Великій Україні, як я вже сказала, вирішила об'єднатися ще з однією політичною силою, яка працювала в основному на Західній Україні. І ця політична сила тоді називалася СНПУ.
Я сподіваюся, що ви здогадалися, що це таке. СНПУ – це сучасна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми пішли на вибори тоді спільно, ну не ми, я тоді ще не належала до цієї організації, на жаль, але тоді було створено виборчий блок, який називався «Менше слів». Саме тоді Олег Куцин познайомився із Олегом Тягнебоком, і саме тоді Олег Тягнебок став єдиним депутатом Верховної Ради України від цього блоку «Менших слів», а за списком цей блок не подолав відсоткового бар'єру, щоб зайти в парламент і здійснювати свою націоналістичну діяльність. А далі сталося ще цікавіше і дуже типове для нашої з вами недонаціональної держави. 28 травня 2003 року Верховний суд України взагалі зняв з реєстрації ДСУ як таке, що не відповідає нормам українського законодавства. Натомість нормам українського законодавства, починаючи від 91-го року, завжди відповідали всі антиукраїнські сили. І щойно тепер, у часи страшної війни, їх заборонено, але в дуже дивний спосіб. В такий, що вони просто можуть перефарбуватися і далі діяти проти України. Натомість ДСУ треба було негайно заборонити через Верховний суд. Отже, Олег аналізує. Він став на ту пору націоналістом з дуже чітким усвідомленням, яким питання влади – це наше основне завдання націоналістів. У нас, фактично, каже Олег, відбулася підміна еліти. Якщо у Східній Європі, Прибалтиці, відбулася зміна влади, бо комуністи були усунуті, у нас залишалася та ж сама партійна номенклатура і їхні вихованці. Ви цю цитату можете дочитати до завершення, але суть я вам передала. Тому цілком логічно, що він вступає в ту організацію, яка вперто продовжує свою націоналістичну дорогу досі під кулями на нульовій позиції в першу чергу і на інформаційному фронті, як тут, зокрема, я. Отже, вступає до Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у 7-му році, очолює Закарпатську організацію, входить до партійного списку «Свободи» на позачергових виборах 7-го скликання Верховної Ради, але, звісно, що партія не проходить до парламенту. У нас голосують за партії з промосковським напрямом або з розмитою ідеологією. 12-го року також балотується до Верховної Ради 7-го скликання в одномандатному окрузі номер 72, але посередньо сідає лише третє місце. І що я думаю про це все? Ось я думаю те, що є у цій цитаті, що зараз буде за мною. Це вислів видатного шотландського письменника Томаса Карляйля. Потрібний не лише нам герой, розумієте, оце як Куцин і багато таких, як він. А й світ вартий його, який не виглядав би як одна суцільна маса льокаїв, які собі подібних рабів обирає до влади. У протилежному випадку герої перейдуть для світу, а що найважливіше і для нації, майже безслідно. Льокай не пізнає, тобто раб. Льокай не пізнає правдивого героя, хоч і дивиться на нього, як там Біблія каже. Будете дивитися, не будете бачити. Будете слухати, не будете чути. Мені здається, що Карляль сказав про Олега Куцина іще одну думку, яку ви точно знаєте, але ми її виведемо на екран. Вона стисліша, вона саме про нього, про Олега Куцина. Революції готують генії, творять романтики, а їхні плоди пожинають шахраї. У нас пожали шахраї плоди трьох революцій. І революції на граніті, і помаранчевої революції, і революції гідності. Гинуть найкращі, а владу представляють найгірші. Прекрасно, завдяки ніяким, які йдуть і таке обирають. Отже, він готував і творив революцію гідності. Він творив революцію на граніті. Як свідчить його побратим і мій Ігор Ващенко, саме Олег організував Майдан в Ужгороді. Кажуть, що це був один із останніх майданів на Закарпатті. Всупереч погрозам міліційного керівництва. У найстрашніший день Майдану ви можете це бачити на екрані. 20 лютого 2014 року він біг з відкритим забралом на
озброєний беркут. Він виносив поранених. Досі переді мною міст, який з'єднував готель «Україна» і палац «Свободи», тоді жовтневий, по якому біг Олег, щоб рятувати поранених. Він чудом вижив тоді. На позачергових виборах до Верховної Ради 2014 року, звісно, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не подолало бар'єру, не добравши скільки там, 4,71, а треба було 5%. Війна. Війна 2014 року, яку наша власть війною не називала. З початком воєнних дій наприкінці травня, на початку червня, Олег активно волонтерить. А потім ці хлопці, які волонтерили, ухвалюють рішення вступити до лав Національної гвардії. Так виникає окрема добровольча чота «Карпатська Січ» 2014-16 рік, що поступово перетворилася на роту і увійшла до 93-ї механізованої бригади. Назву отримала на честь одноіменної історичної української організації, про яку ми з вами обов'язково поговоримо, на честь Карпатської Січі, начальним командантом якої був геніальний Михайло Колодзінський, кумир Олега Куцина. Тому він і отримав його псевдо. Коли обирали собі псевдо, попросив товариство самим мене якось назвати. Хлопці зібралися в окремій кімнаті і за декілька хвилин винесли вердикт. Будеш називатися віднині кумом. Я тоді відразу не зрозумів, чому. А коли перепитав, то почув у відповідь. А таке псевдо мав начальник штабу Карпатської Січі Колодзінський. Чесно скажу, аж мороз пішов по шкірі. Щорічно з ініціативи Олега Куцина на Закарпатті відбувалися події вшанування героїв Карпатської України. Ми про це поговоримо в наступній студії. Він ініціював встановлення мармурової таблички з портретами Колодзінського і Косака на ймовірному місці їхнього розстрілу 39-го року. Дикі угорці, дикі! Розстріляли тоді 5 тисяч українців, які боролися за соборне Закарпаття. Щороку вони обливають фарбою цю дошку, яку встановив Олег Куцин. Ми щороку її відновлюємо. Здається, згадує Олег, тільки з початком російсько-української війни ця боротьба з Колодзінським припинилася, а тепер з новою силою ця боротьба з диким Орбаном відновлюється. В жовтні 2014 року Карпатська Січ посідала позиції в селищі Піски і залишалася там до 2016 року, беручи участь в обороні Донецького литовища. Там Олега Куцина поранено напередодні Різдва 15-го року в бою за селище Піски. Він став інвалідом другої групи. Незадовго до загибелі своєї в інтерв'ю Суспільному казав, що як інвалід другої групи він не хоче штабної роботи. Ви зможете це зараз побачити у цьому відео. Я, наприклад, інвалід війни другої групи, і мене вже не візьмуть. А я хочу воювати, але мене вже по закону не мають права взяти. Якщо візьмуть, то на штабну роботу. На штабну роботу я не хочу, я хочу воювати. За 10 місяців свого існування Карпатська Січ перебувала під постійними обстрілами ворожої артилерії на околицях Донецького литовища, про яке ми також зробили ген українців, і прошу подивитися. Під час виконання бойових завдань січовики втратили 7 героїв. Тоді, 2 жовтня 16-го року, загинув учень Олега Куцина Мирослав Мисла, про якого ми також з вами зробили ген українців. Якось він забіг до мене, згадує Олег, на штаб, і сяючими очима повідомив, що знає, де знаходиться друга і третя частина праці Колодзінського, українська воєнна доктрина, і просить підтримки в її виданні. Я сам на той час вважав, що друга і третя частина втрачена, і зустрів цю звістку як якийсь подарунок неба. На жаль, видати цю працю тоді не вдалося через героїчну смерть Мирослава Мисли. Але Олег Куцин встиг видати до своєї героїчної смерти фундаментальну працю Михайла Колодзінського, про яку ми поговоримо в наступній студії, а також запровадив нагороду, медаль Михайла Колодзінського. Саме завдяки Олегові вийшла ціла низка видань, присвячених Карпатській Україні і, зокрема, спогади Василя Гренджі-Донського про події Карпатської України. Місцеві вибори 15-го року він очолював список до Закарпатської обласної ради, до
Ради, звісно, що не прийшов. Тут я знову зацитую, бо ніде, як у нас, каже велика Олена Теліга, не було стільки поодиноких героїв, найсміливіші вчинки яких зависали в повітрі. Бо довкола стояла ціла маса рабів, яка кидалася помагати не їм, героям, а помагала панам. Маса, яка не могла зрозуміти, для чого ці герої це роблять. В березні 17-го року слідчий комітет Російської Федерації порушив кримінальну справу проти Олега, кажуть, що ось за ці слова, що війна закінчиться або в ЧОПі, або у Владивостоці. Повномасштабна війна. 24 лютого 22-го року Олег відразу вирушає в найгарячіші точки, а саме бере участь у обороні Києва, Гостомеля і інших прикиївських міст. Навколо нього групуються ці хлопці, які воювали в 14-15 році. Вперше в історії фактичним командиром батальйону Збройних сил України стає молодший лейтенант. Сьогодні до Карпатської Січі входить 33 іноземці з 18 країн. Саме Олег зумів їх всіх залучити до Карпатської Січі. А це Сполучені Штати Америки, Канада, Швеція, Німеччина, Польща, Латвія, Великобританія, Австралія, Угорщина, Колумбія, Аргентина, Перу, Бразилія, Іспанія, Франція, Японія, Азербайджан, Грузія. Так, націоналістичний батальйон «Карпатська Січ» на чолі зі свободівцем Олегом Куциним став найінтернаціоналістичнішим батальйоном. «Мені пощастило, – каже Олег, – я побачив нову когорту українських героїв, які гідно стали в один ряд з тими, про кого я читав, ким захоплювався, і мав щастя формувати цю силу. Він її реально сформував. 19 травня 22-го року частина добровольчого батальйону ОДЧ «Карпатська Січ» увійшла до лав Збройних сил України як 49-й окремий піхотний батальйон сухопутних військ Збройних сил України «Карпатська Січ». Після загибелі Олега героїчної 19 червня на Ізумському напрямку способом прямого влучення снаряду на одному з ресурсів ворог написав таке. Я хочу, щоб ви це побачили, що написав ворог. Мені складно це озвучувати їхнім язиком, але все ж треба. Щоб ви розуміли, якими маємо ми бути, аби знищувати їх. Хорошої новості. На Ізюмському направлінні ліквідірован командир батальйона «Карпатська Січ» Куцин. Это по-настоящему матерый нацик. Первый втячивый еще во времена СССР. Бросил публично красный флаг на пол. Первый повесил сине-желтый над Тячевским районным советом. Первый из тячевцев поехал на голодовку на Майдан в 90-му році. Первый вывесил сине-желтый и так далее. Перший став організатором і керівником першої націоналістичної організації. Я вже перекладаю, бо мені щелепу зводить, коли я читаю тим язиком. Самое главное додають ці потвори. І ще один почитатель Бандери відправився к своєму куміру. Ми відправили їх уже 40 тисяч. І ще відправимо на концерт Кобзона. Отже, епілог і пролог нашого короткого слова про душу Олегову. «Ми усвідомлюємо, – каже Олег, – що зараз вирішується доля української держави та нації. Йти на фронт необхідно. Ні американські джевеліни, ні англійські енлави за нас цю боротьбу не виграють. Лише ми, українці, здатні подолати ворога. Бо ми породили цю імперію. Чуєте? Ми реально її породили в другій половині 12 століття. І лише ми з допомогою цивілізованого світу здатні її знищити. Ми ж маємо відплатити за Куцина і за його 16 уже полеглих побратимів січовиків. Вічна пам'ять Олегові Куцину. Вічна пам'ять усім побратимам, які загинули. Я мушу назвати їхні прізвища. Ярослав Болько,
Ельнур Хасанов, Давид Менамдашвілі, Ніколас Шанава, Геннадій Дубров, Святослав Свистун, Валерій Константинов, Владислав Волинський, Сергій Воробйов, Віталій Шелях, Олександр Захарченко, Олександр Лінкін, Станіслав Скрипін, Максим Остяк, Себастьян Ландес, Маркес Каміліо, Валентин Томиш, Себастьян. Вічна пам'ять нашим героям, вічна помста ворогам. Дякуємо Олегові за подвиг.